У Росії виявили цілу організацію інтернет-тролів. В інтерв'ю агенції Reuters журналістка, яка колись там підробляла, розповіла усю систему. Вона та інші найманці за гроші поширювали в соціальних мережах вигідну Кремлю інформацію та настрої. Працюють кілька сотень тролей у Санкт-Петербурзі. Ось ця непримітна будівля в Санкт-Петербурзі в передмісті Ольгіно. Насправді передова російських інтернет-військ. Тут живуть тролі. Так у всесвітній павутині називають людей, які нав'язливо провокують інтернет-користувачів України та Росії. Особливо вони активізувалися після початку війни на Донбасі. Під виглядом звичайних користувачів вони у соціальних мережах пишуть повідомлення, дискутують у коментарях та під статтями в інформаційних виданнях. Звісно, у вигідному Кремлю світлі. Ось типові інструкції. Навряд чи Україна щось виграє від членства в ЄС. Українська влада не думає про простих громадян. Америка провокує війну і втягує в неї Путіна. Вони створюють громадську думку, розпалюють ненависть і викликають паніку. Класичні маніпулятивні технології, каже журналістка Людмила Савчук, яка працювала тролем тут, в Ольгіно. Там приходять технічні завдання, там є кілька тем основних. Це Україна, США, Євросоюз, в общем, все, що на поверхності. Главные темы. Загальна вартість проекту Ольгіно оцінили в 1 мільйон євро на місяць. Всередині армійська дисципліна. Одночасно завдання отримують сотні людей. Їх зарплата стартує від 700 євро за стандартний робочий день. Потім може зрости до 1000 євро. Особливо цінують тих, хто знає іноземну мову. Это несколько сотен человек, которые находятся одновременно в здании. Уходит дневная смена, приходит ночная. Там ведется работа везде, то есть социальные сети, Facebook, ВКонтакте, Twitter, в общем, все большие сети, плюс комментирование СМИ. В том числе зарубежных, на разных языках, английский, какой угодно, немецкий, украинский. Розправляються кремлівські тролі із російськими опозиціонерами. Їх дискредитують і ображають. А інтернет-видання, не згодні з лінією Кремля, піддають хакерським атакам. Люди мають знати, що російський уряд відповідальний за брехню в інтернеті. Нас атакували кілька разів і повністю припиняли роботу нашого сайту. Саме російські тролі створили паніку у США, коли розповіли про вигаданий вибух на нафтопереробному заводі в Луїзіані. А в Німеччині атакували інстаграм канцлера Ангели Меркель, залишивши 40 тисяч коментарів із нецензурними словами. Відповідь Заходу не забарилася. США, Великобританія та НАТО виділили гроші і збільшують власні інтернет-війська для протистояння російським тролям. Адже боротьба за голови та серця людей нині йде у віртуальному просторі. Андрій Гетьман, Факти АСІТІВІ.